Моє вітання в ефірі телеканалу М-Студіо. Програма «Час». В студії для вас працює Сергій Фомін. І сьогодні наші журналісти готові поділитися наступною інформацією. Про закон і суди. Судовий форум. Кінець незаконним рубкам. Захищають свій ліс. Найглибше знайдено найбільші ями краю. Нові умови. Взялися за медицину. Своїми руками. Ярмарок «Хендмей». В Міжнародному суді ООН в Гаазі розпочалося перше судове засідання у справі «Україна проти Російської Федерації». В понеділок свою позицію представить сторона-позивач. Українську делегацію очолює заступниця Міністерства закордонних справ Олена Зеркаль. Слухання присвячено застосуванню запобіжних заходів на вимогу української сторони, повідомляє МЗС. Запобіжні заходи дозволять суду попередити погіршення ситуації і, найголовніше, захистити цивільне населення України протягом часу, необхідного для розгляду справи. Засідання суду щодо відводу судді Бобровника, який розглядає клопотання про обрання запобіжного заходу голові Державної фіскальної служби Роману Насірову, розпочався. Питання розглядає суддя Олена Букіна, яка станом на 10:45 зайшла до зали засідань. Сам Насіров всю ніч перебував у будівлі суду, оскільки активісти автомайдану, побоюючись, що він утече, не відпускали його з будівлі. Відсторонений голова ДФС, звинувачений у зловживанні службовим становищем та нанесенні збитків державі в розмірі 2 мільйонів гривень. Національне антикорупційне бюро України завершило досудове розслідування стосовно заступника начальника відділу Генеральної прокуратури, якого у грудні 2016 року було затримано при спробі дати хабар. Таким чином, із 3 березня стороні захисту відкрито доступ до матеріалів кримінального провадження. У грудні 2016 року детективи НАБУ викрили посадову особу Генпрокуратури на хабарі, який вона намагалася через посередника передати особі, що займає особливо важливе становище, з метою вчинення дій в інтересах підозрюваного. Перший в цьому році і на Закарпатті, зокрема. До Ужгорода з'їхалися судді з усієї України, аби відвідати регіональний судовий форум під назвою «Стандарти Ради Європи. Нові повноваження органів судової влади України». Під час заходу судді мали нагоду обговорити реформування судової системи в Україні. Із засідання повернувся Андрій Білканич, який розкаже більше. Нові повноваження органів судової влади України, їхня відповідність стандартам Ради Європи – про це говорили понад 100 суддів з усієї України, які зібралися в Ужгороді. Від всіх представників судової влади, від всіх органів будуть представники, які поділяться з присутніми тим, де ми зараз знаходимося, судова влада, які процеси відбуваються у нас, які виклики, які труднощі виникають в ході судової реформи. Перш за все, присутні розповіли про здобутки у реформуванні судової системи. Одним із них, на думку суддів, є створення Вищої ради правосуддя, органу, який покликаний ліквідувати будь-яку залежність суду. Алла Лесько зауважила, хоч незалежність суду і прописана в Конституції України, в житті ця важлива складова часто не дотримується, що призводить до необ'єктивного судового процесу та зниження довіри до суду. На сьогоднішній день ми з вами бачимо, що незалежність судової влади не має розуміння як у представників політичних кіл, так і органів державної влади, так і не завжди розуміння це мають судді. Це новий напрямок діяльності Вищої ради правосуддя. В ньому ще не зроблено багато кроків, але вже є дії вчинені нами, які одержали публічний резонанс. Зокрема, коли ми зробили публічну заяву, яка стосувалася правильності обрання запобіжного заходу стосовно судді. Звернули увагу під час форуму і на механізми призначення та затвердження суддів. На сьогодні в Україні більше 200 суддів не мають і половини від потрібної кількості штату. Тим часом на своє затвердження Верховною Радою тільки за останні декілька років чекають близько 1800 суддів. І це так виходить, і суддя, і не суддя. Правосуддя здійснювати не може, заробітну плату отримує, робоче місце зайняте, а фактично не робить. Мільйони гривень пішли на заробітну плату тим суддям, у яких закінчився повноваження. Під час форуму також обговорили формування Верховного суду України. Конкурс до Верховного суду включає 8 пунктів, серед яких кваліфікаційне оцінювання, розгляд кандидатури Вищою радою правосуддя та затвердження відповідним указом президента. Присутні вважають його позитивним досягненням у реформуванні судової гілки влади та її незалежності.
Рубають ліс, аж тріски летять. На Закарпатті продовжують незаконно вирубувати елітні породи дерев. До того ж, роблять це незаконно і приховано. Нерідко за мовчазної згоди посадовців і правоохоронців. Такий стан речей вже добряче набрид жителям Свалявщини. Що було далі – в наступному сюжеті. Прибувши на місце події, бачимо, що місцеві жителі знову перекрили рух. Люди кажуть, що ліс тут рубають постійно і не перший рік. То що ж послугувало причиною таких кардинальних кроків? Причина у дубах, які, зі слів селян, ніхто не має права вирубувати, оскільки вони знаходяться у примісцевій зоні. Як тут цей дуб можна рубати? Це приміська зона, лісопаркова зона, насиневий участок. Тому що це мій батько, я знаю, він робив 34 роки лісником, я знаю, що вкусить. Я тут виріс. 2 числа я подзвонив на 102, повідомив, що тут ведеться незаконна вирубка дубів. На той час реагували, приїхали сюди міліція, постояли тут ночі і все. На цьому закінчилося. Це є перший клас лісу, який не вирубується законно. Окрім вирубки дубів, місцеві жителі звернули увагу на нівечення транспортною технікою шафранів та підсніжників, які тут ростуть. А ще на постійне забруднення місцевої річки, яке селяни пов'язують з лісовозами. А проблема в тому, що в Стройному з водою дуже погано. Люди по сьогодні перуть у річці, оскільки водопостачання у селі відсутнє. Вода зазвичай з колодязя, а якщо ще й він забруднений чи пересохлий – взагалі біда. Потічок маємо. Цуря би ми пополокали, коли не є води, вже не деш полокати. Там тече солярка, маснина, мус такої, знаєте, масної. Крім того, це ще й рекреаційна зона. Неподалік є декілька озер так званих рибників, де полюбляють відпочивати місцеві жителі. Однак люди запевняють, що через лісовози проїхати туди дуже важко. Дорога настільки зруйнована. Ми вирішили вирушити до одного з озер, щоб пересвідчитися. Окрім вкрай поганої дороги, побачили напівзруйнований рибник і декілька кубів молоденького бука. Ось така цікава знахідка чекала нас біля місцевого озера. Не менше 20 кубів молодого бука. Ким, з якою метою вони були вирубані, невідомо. Молодики, які працювали тут неподалік, побачивши знімальну групу, почали втікати. На цьому ми не зупинилися. Місцеві жителі раду показували місця, де, на їхню думку, велася незаконна вирубка. Не лише дуба, із явними порушеннями. Відвідавши наступну вирубну локацію, застали там декількох молодиків. Мусі везла машина без документів, не підписували ліс. А ти чому органися тим ми займали? Та органи, та ти тут, а чого ти сюди прийшов? Я думав, що ти самоорган, ти поклеймовимо. Де поклеймовимо? Пусть повідали мені там клейма на тих пеньках. Як можна зрозуміти, чоловіки – представники Свалявського лісового господарства. Один з них стверджує, що приїхали перевірити повідомлення про самовільну рубку. Однак чому розбіглися і не забажали пояснити причину свого перебування у лісі на камеру, не зрозуміло. А у місцевих своя версія. Кажуть, що молодики прийшли проклеймувати вже зрубаний ліс. Відповідно, відразу звертаємо увагу на зрубані дерева. І чи є на них клеймо. У кожного лісгоспу є своє клеймо, яке ставиться на дереві, яке підлягає вирубці. Ставиться воно ось на цьому місці. Тут, як можна бачити, місце виділено, клейма немає. Хоча, як запевнив трохи пізніше директор Свалявського ЛМГ, є певні випадки, коли дерево не клеймується. Однак в такому разі мало бути відмежування території, якого наша знімальна група також не побачила. У будь-якому разі вирубка дубів стала останньою краплею для селян. Довгі роки вони не зважали на руйнування доріг, забруднені мастилами лісовозів річки, понівечені тракторами пасовища. Однак тепер вирішили рятувати домівки, дорогу та екологію. Перекрили дорогу, чекали керівництво лісгоспу, однак ніхто не прийшов. Тоді вирішили їхати в лісгосп. Керівник Свалявського лісомисливського господарства людей вислухав. Село проти того, щоб дуби вирізали. Це прохідна рубка, це санітарна, без різниці, яка це рубка, як вона себе називає. Я не є фахівець у цій галузі, але ви будьте добрі, відповісти нам на це питання. Ми переглянемо своє бачення по тому, але на даний час вона є відведена, визначена рентна плата за неї. Тобто ми маємо за неї сплатити в бюджет відповідні податки. Але раз громада заперечує, ми переглянемо, передивимося, порадимося з фахівцями, як нам вийти із тої ситуації. Місцеві жителі наполягали на повному припиненні вирубки лісу, допоки буде проводитися слідство. Однак державне підприємство не може повністю зупинити діяльність, оскільки немала кількість людей просто залишиться без заробітної плати. Врешті-решт домовилися обговорити можливість контролю вирубки з боку місцевих жителів, провести слідство за участі безпосереднього голови лісгоспу і можливість встановлення шлагбауму. Тож далі буде.
Минулої п'ятниці угорські поліцейські затримали працівника митного посту залізничної закарпатської митниці ДФС, котрий намагався ввести в Україну велику партію наркотиків. Працівник відділу митного оформлення Батіво разом із водієм заїжджав із Угорщини в Україну через міжнародний пункт пропуску Тиса. У ході перевірки в салоні легкового автомобіля угорські поліцейські знайшли пакунок із 4 кілограмами марихуани. Митник уже зізнався, що наркотики його. Зараз він під арештом в Угорщині. Водія легковика після з'ясування обставин злочину відпустили додому. Як повідомляє прес-служба Закарпатської обласної ради, на розгляд депутатів краю винесли проєкт рішення про виконання плану заходів регіональної стратегії розвитку Закарпатської області на період до 2020 року. Як зазначають розробники документу, планом заходів визначено 4 програми, які сприятимуть створенню умов для динамічного та збалансованого розвитку, серед яких розвиток людського та соціального капіталу, покращення інфраструктури закладів освіти області, розвиток інфраструктури закладів охорони здоров'я області, а також збереження якості і безпеки довкілля та інші. Ми вже неодноразово в наших випусках розповідали про жахливі дороги краю, та на цей раз знайшли місце, де їх, можливо, найбільше, і вони там найглибші. Мова йде про селище Вилок, що знаходиться на самісінькому кордоні. Одним словом, іноземці в шоці. Якщо б свого часу було оголошено конкурс на місце із найгіршими дорогами, то гран-прі, безперечно, отримало б прикордонне селище Вилок Виноградівського району. Такої кількості ям, тріщин та іншого роду руйнувань дорожнього покриття, здається, немає в жодному іншому населеному пункті Закарпаття. Хоча дороги в краї, м'яко кажучи, у жахливому стані. Це взагалі геніальне вирішення проблеми із заміни дороги. Багаторічну бруківку просто закатали в асфальт. Скільки протрималася така дорога, достеменно невідомо, але від асфальту тут майже нічого не залишилося. Політ інженерної думки просто вражає. І це на самісінькому кордоні із Європою, до якої ми так прагнемо. От їдемо з Європи, там набагато кращі дороги у нас, а тут немає дороги. Взагалі. Проїхали Хорватію, проїхали Румунію, сербські дороги, проїхали нормальні дороги. Взагалі нема дорог. Ті, хто побував в країнах ЄС, кажуть, що наші дороги не можна називати дорогами. Це радше напрямки. У нас у Закарпатті дуже красиві дороги. Я дуже рад, що так можу пройти у село. Треба мені півгодини, поки дойду із центру до границі. Що можу казати? Подивіться, люди пішком скорше підуть у центр, ніж я піду із машиною. Кожен місяць ремонтую машину, плачу за бензин двічі стільки, ніж інші люди, котрі ходять на трасі. Або вроді би я за дорогу плачу за бензин, ні? Та не тільки через те, що Вилок – прикордонний населений пункт, в селищі необхідно терміново ремонтувати дороги. Робити це слід і заради безпеки населення, адже основний потік транспорту рухається повз домівки людей. Місцеві розповідають, що буквально за декілька днів до приїзду нашої знімальної групи тут трапився надзвичайний випадок. Багатотонна фура в'їхала у величезну яму і в неї відірвало колесо. Останнє, наче накерований снаряд, влетіло на подвір'я одного з будинків. Вечором спати не можна, хати всі вже полопані, там ремонти не вспіваємо робити. Тут якийсь на рано машину треба було піднімати, так зайшло в дірку, що не можна було машину ніяк звідти з тої дірки вибрати. Ну, та я ще не знаю, як ото ще тепер ще людей хтось не повбивав, чи не наїхали на якусь хату машини, бо то вже що роблять тут. То не можна терпіти, та вже ганьба. У свою чергу чиновники краю разом із дорожниками продовжують розводити руками. Бідкаються, немає грошей. Постає логічне запитання, куди вони діваються, адже дорожні збори із пального ніхто не відміняв. І кошти регулярно надходять до бюджету. Невже всі водії області перестали заправлятися? А можливо вже вигадали якесь альтернативне пальне, з якого податки не беруть? Відновлення сполучення із цивілізацією жителі села Лази, що на Тячівщині, чекали багато років. Адже населений пункт знаходиться хоч і недалеко від міста Тячів, але не на центральній магістралі області. Дорогу капітально відремонтували у 2016 році. Щоправда, заасфальтували центральну вулицю не повністю. Наші журналісти відчули на собі переваги їзди як відремонтованим, так і невідновленим шляхом. І вже готові поділитися враженнями.
У Лозах минулого року заасфальтували центральну вулицю, щоправда, до середини села. Варто додати, що дорожнє покриття пережило зиму і залишилося в належному стані, що говорить про якість проведених робіт. Тамтешні кажуть, дорогу не ремонтували понад 25 років. Давно не ремонтували, камінням засипали, глину. Асфальт зробили, не знаю, скільки, 7 кілометрів. Ну, та й добре, вже добре, я думаю. Ну, треба далі робити, ще 7 кілометрів треба робити. Справді, друга половина дороги населеним пунктом аж до села Округла – суцільні ями та вибоїни. Бачите, які дороги. Такі, що невозможно було проїхати. На велосипеді я їхав та падав. Ще хуже. Така, що невозможно їхати. Дорогу відремонтували за кошти Тячівської об'єднаної територіальної громади, до складу якої входить і село Лази. Дорога Тячів-Лази-Округла, виділено 5,6 мільйона. На дорогу на Тячівку виділено біля 3,8 мільйона. Це між населеними пунктами. До цього часу це були лише напрямки. Надіємося, що будемо мати якесь життя, бо є з'єднання, люди зможуть знайти кращу роботу. Добиратися легше, можна поставити автобус якийсь на рейс. Зараз добираються приватні таксі, якісь приватні маршрутки, але то, ви розумієте, то важко. По такій дорозі їхати, люди б'ють свій транспорт, кошти тратять на ремонти. У березні на черговій сесії міської ради депутати планують затвердити бюджет на 2017 рік, аби продовжувати фінансування потреб громади. Протягом понеділка та кількох наступних днів на річках Закарпаття формуватиметься паводкова хвиля, спричинена дощами та таненням снігу в горах. Однак є надія, що цього разу обійдеться без серйозних наслідків, кажуть спеціалісти. Дощі до кінця тижня слабшатимуть, а температура поступово опуститься до мінус 3 у горах, що уповільнить танення снігу. Сьогодні і завтра підйом води в річці Тиса, Латуриці, Боржаві, Ужі та Терезві очікується від 45 до 70 сантиметрів. Такий наплив води береги укріплення краю витримають. Як наслідок, на підтоплення не очікують. Ремонт старих амбулаторій та ФАПів, заміна вікон, оновлення матеріальної і технічної бази медустанов, покращення якості медичних послуг. Вже сьогодні над цим питанням працюють в Варшавському районі. На черзі амбулаторія в Білках. Продовження теми в наступному матеріалі. У Білківській амбулаторії загальної практики сімейної медицини встановлять нові енергозберігаючі вікна. Основною проблемою, яка існує в нашій амбулаторії, це заміна дерев'яних вікон на металопластикові. Районна рада вже виділила кошти на виготовлення проектно-кошторисної документації. Поміняти дерев'яні вікна на пластикові, то близько 30% ефекту дає від енергозбереження. Будемо відшукувати кошти, щоб на протязі року, якщо не в повному об'ємі, то хоча б частково профінансувати ці роботи. У амбулаторії поправляють здоров'я не лише жителі села Білок, а й сусідніх населених пунктів. Тут люди лікуються й стаціонарно. Зразу приймають, обслуговують, дуже професійно. Лікарі дуже такі, що ставляться дуже добре до хворого. Не дай Боже, бо закрились у лікарню, нам буде дуже тяжко. Заміна вікон вкрай важлива для медзакладу. Це забезпечить не лише тепло та комфорт для пацієнтів, а й дозволить заощадити кошти. Минулоріч вікна замінили у кількох амбулаторіях Іршавського району. У амбулаторії Зарічі, у амбулаторії Раковець, Ільниця повністю три етажі поміняно. У Дубровці за сприяння сільського голови так само зроблено. Плюс у п'ятьох або шістьох амбулаторіях повністю поміняно котли, що дало достатньо значну економію. Ну, район великий, 40 приблизно амбулаторії ФАПів, то досить велика робота. До фінансування таких робіт долучаються і сільські ради. Будемо сприяти, щоб місцеві бюджети брали активну участь в цьому процесі. Все-таки амбулаторії знаходяться, то є власність сільської ради. Ми лише в оперативному управлінні. І вікна кладуть не медицині, а кладуть своїм пацієнтам і своїм жителям, свого району. Зміни в медицині – найболючіше питання у селах. Пояснити населенню, що якщо лікар обслуговував 1200 населення, зараз обслуговує 2000. Якщо було на амбулаторії 3 або 4 медсестри, зараз буде 1-2, то дуже і болезнений процес. Тому що треба звільняти працівників. Я не думаю, що хтось у даній ситуації піде на масове звільнення медпрацівників.
Тому поки що у селах до медичних змін ставляться з острахом. Самі пацієнти переконані, щоб покращити якість медицини, потрібно в першу чергу навести порядок в тих медичних закладах, які вже діють в області. Покращити їх матеріальну та технічну базу, забезпечити ліками та усім необхідним для того, щоб люди отримували якісні послуги вже сьогодні. В українських сховищах залишається 8,2 мільярда кубів газу. За даними «Укртрансгазу», 4 березня зі сховищ відібрано 16,5 мільйонів кубометрів газу. Запаси природного газу в українських підземних сховищах з 25 лютого по 4 березня скоротилися на 1,8% або на 154 мільйони кубометрів. Про це свідчать дані оператора газотранспортної системи України Держкомпанії «Укртрансгаз». Із новими захмарними тарифами на комуналку все більше людей намагаються отримати субсидії. Однак не всім це вдається. Наприклад, в Хусті субсидії оформили вже понад 5 тисяч сімей. Однак майже 500 родин такого права були позбавлені. Чому і хто має право на державну допомогу, дізнавалися наші кореспонденти. Тим, хто розраховує на отримання допомоги від держави, вирішенні так званих комунальних проблем потрібно весь час бути пильними. Правила гри змінюються. Субсидія призначається, якщо є різниця між розміром плати за житлово-комунальні послуги в межах соціальних нормативів та визначеним відсотком платежу своїх теж доходів за попередній рік. Торік відбулись зміни в обчисленні доходів підприємців. Для підприємців було прийнято рішення, їм враховується дохід для платників податків спрощеної системи оподаткування першої групи 2 прожиткових мінімуми, незалежно від одержання, неодержання доходів від підприємської діяльності, для другої категорії 3 прожиткових мінімуми і для третьої категорії 4 прожиткових мінімуми місячний дохід. Постійно зростає кількість тих, хто розраховує на призначення допомоги. В Хусті наразі оформили субсидії вже більше 5200 сімей. Однак більше 400 родин вже встигли відмовити в такому праві. Як пояснили в управлінні, тому що визначений відсоток обов'язкового платежу від їхнього доходу перевищив розмір плати за житлово-комунальні послуги. Тобто сім'я спроможна сама сплачувати комуналку. Не є встановленого відсотка платежу, як багато хто приходять, скаржаться, що казали 10%, не можна платити більше 15%, але люди не звертають увагу на слова «в межах соціальних нормативів». У кожної сім'ї також є встановлено свій відсоток платежу, тому що доходи у нас у всіх різні. І для певних категорій громадян є свої умови обчислення доходів. Так, для пенсіонерів, наприклад, враховується відсоток тільки від пенсії. Якщо це працездатна особа без доходів, тоді враховуються 2 прожиткові мінімуми, як місячний розмір її доходу тощо. Знято всі обмеження для призначення субсидії. Тепер не призначаються субсидії тільки за умови, якщо сім'я протягом року перед зверненням за призначенням житлової субсидії придбала товари якісь на суму понад 50 тисяч гривень. У Хусті є громадяни, котрі відмовилися від субсидій, таких наразі майже 200. Нащо їх оформляти? Тож мати проблем лишніх. Якщо виїжджати за границю робити, тож то ви не оформляли, ні. Та чи рятує така пільга ситуацію? Ми спробували з'ясувати також на вулицях міста у пересічних хустян. Треба, бо тому що то велика допомога для людей, для пенсіонерів особливо, для незахищених. Толку не є. Дали нам 336 гривень, а за газ ми платили почти 3 тисячі. Ну, а тепер будемо ще по 4. Зміну призначення субсидій варто очікувати з початку травня поточного року. Зокрема, постановою Кабміну дещо зменшено соціальні нормативи використання газу для житлових будинків з індивідуальним опаленням та квартир, які використовують блакитне паливо для обігріву. Учителі з усієї України нещодавно збиралися у Лукові, аби обмінятися своїми напрацюваннями та послухати лекції від видатних спеціалістів у галузі освіти. Детальніше про зустріч ви дізнаєтесь у нашому наступному матеріалі. У всьому світі у новому дискусійному форматі проводяться не конференції вчителів EdCamp. Не виняток і Україна. Цього року зустріч відбулася у одній із шкіл Закарпаття. На таких конференціях вчителі збираються, щоб обмінюватись думками і знаходити новий підхід до дітей і до навчання в цілому.
Мініткемп Лумпково – це перша регіональна неконференція на Закарпатті. Формат неконференції пояснюється тим, що тут має бути вільне. Люди мають розкритися, показати, що вони готові змінюватися, що вони підтримують нову українську школу, що вони... що все починається з них. Триває зустріч протягом усього дня. Цього року одним із спеціалістів став і Нік Бурдіне. Сьогодні сфокусуємось на практичних ідеях, як застосувати комунікативні підходи у класах. Я очікую, що вчителі використають ці методи і що мої праці вкажуть їм на те, як стати більш креативними у своїх підходах до навчання у майбутньому. Цього року охочих взяти участь у НЕ-конференції чимало, обговорювати нагальні проблеми в освіті, пропонувати їх вирішення, вивчати нові методики викладання та обмінюватись досвідом – головні завдання проекту. За мету ж ставлять побудувати спільноту відповідального вчительства. Ці НЕ-конференції, які організовуються, їхнє основне завдання – це довгий хвіст. Тобто не просто самим запалитись, але ще це передати. Запалити інших, використовувати, міняти, змінюватися, розкривати дітей. Переймаються проблемами в освіті не лише вчителі, долучаються до вирішень також і видавці. Не ділити дітей на здібних і нездібних. Кожна дитина є здібною. І дуже важливо вчителю знайти в школі цей талант. Поспілкувались із учасниками конференції і дізнались, яку ж мету ставлять перед собою і чого очікують від зустрічі. Статус освіти в наш час набагато нижчий, вже ніхто практично не цінить. Діти практично не мають ні бажання, не мають ні якоїсь такої перспективи, не бачать перспективи в нашій освіті і в майбутньому своєму. Чекаю навчитися багато чого нового, чекаю познайомитися із цікавими людьми, які мають вже надбані свої роботи, поділяться багатим досвідом. Вчителі чудово розуміють, які проблеми існують в освіті і готові шукати способи їх усунення. Я вважаю, що зараз кардинально треба змінювати систему освіти, сам підхід. Взагалі, це не косметичний має бути якісь зміни, а мають бути просто все, відмовитися від традиційної старої, а повністю перейти на таку дитиноцентровану систему. В освіті проблем багато, звичайно, це ж і я працюю в позашкільній освіті, то позашкілля є основною частиною, як до загальної освіти. І я думаю, що всі проблеми, які стосуються школи, стосуються також і позашкілля. Це і наші діти, і наші вимоги до навчання, і, звичайно, креативність. Цьогорічна зустріч дала змогу вчителям дізнатись про нові сучасні методи викладання та спілкування з учнями. Учасники переконані, отримані знання вже зовсім скоро застосують на практиці. Сумна статистика. Протягом 2016 року на Закарпатті відремонтовано менше 1% усіх доріг. Про це заявив на прес-конференції в Ужгороді начальник служби автомобільних доріг у Закарпатській області Михайло Попович. І це при тому, що голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль оголосив минулий рік роком доріг в області. Лише 25 кілометрів автошляхів загального користування було відремонтовано в минулому році. Всі інші ремонти – це виключно ямковий ремонт. За даними Закарпатського облавтодору, аби тримати автошляхи краю в задовільному стані щорічно, слід робити щонайменше 150 кілометрів капітальних ремонтів та до 500 кілометрів середніх ремонтів, на що потрібно близько 2 мільярдів гривень щороку. Бізнес-кап – футбольний турнір, метою якого є популяризація активного способу життя та об'єднання навколо футболу мукачівців. Зокрема, підприємців, які не лише захоплюються, а й вміють грати. Урочисте відкриття турніру та перші матчі вже відбулися цими вихідними. Детальніше далі. Базінес Кап 2017 стартував уже цими вихідними. Відкривали турнір команди групи А, переможець минулорічного турніру «Енергетик» та новачок – команда «Паланок». Перемогу здобув «Енергетик», хоча і чимало нагод отримали гравці «Паланку». За «Енергетик» Василь Монда забив 2 голи, ще по одному забили Миртачан Геннадій та Герцуйський Олександр. За «Паланок» забив Річард Шольц. Сьогодні приймали участь 4 команди в 2 матчах. В першому матчі грав «Енергетик» з командою «Паланок». Діючий чемпіон, як кажеться, показав серйозні заявки і на цей титул. Також у перший день турніру пройшла гра команд групи «Б» «Беркут» та «Статус». Рахунок гри 8-0 на користь гравців «Беркуту». Базінес Кап – турнір, що проводиться з метою популяризації аматорського футболу. В області цей вид спорту зараз виходить на новий рівень.
беруть участь команди, 10 команд беруть участь у даному турнірі. Проводиться з метою популяризації і залучення більше людей до спорту, зокрема футболу. Турнір триватиме протягом місяця. Всього участь у змаганнях візьмуть 10 аматорських команд. Плануємо, щоб цей турнір пройшов як умога краще, без травм або якихось ексцесів для футболістів, і після цього турніру приступити до підготовки до третього. Є бажання зробити його обласного значення, так як є обласні команди з інших міст, які зголосилися взяти участь навіть в цьому турнірі. Ну, в зв'язку з тяжкою ситуацією по полям ми не в змозі їх були теж запросити. Ну, ми їх радо запросимо на наступний рік. Різноманіття хендмейду представили на весняному ярмарку в Ужгороді. Участь у ньому взяло хоча і небагато майстрів, але вони зуміли представити на широкий загал великий вибір речей, створених власними руками. Захід організували волонтери у рухи підтримку закарпатських військових. Відповідно, частина зібраних коштів піде на допомогу нашим воякам. Весняному міні-ярмарку погода не завада. Настрій містянам створюють майстри хендмейду із безлічу різних цікавих виробів. В асортименті прикраси, шкатулки для солодощів, вироби з кавових зерен та мило ручної роботи, яке запевняє майстриня ароматніше та безпечніше за звичайне з магазину. Тут я додаю масла, аромати додаю на будь-який смак, тобто яка, ну, людині, якій сподобається смак, вона хоче, вибирає. І також харчові фарби. Я купляю готову англійську мильну основу, просто вже якби заливаю формочки, є готові формочки і потрохи робимо так. Є і ляльки, які виготовляє пані Наталя. Рукодільниця переконує, що усі вони з натуральних матеріалів гіпоалергенні. Тому і цінова політика відповідна. За одну з таких ляльок доведеться викласти від 250 гривень. Вони, звісно, дорогі. Потому что все материалы очень дорогие, все натуральный, или хлопок, или бязь, ну, в основном хлопок, бязь, шерсть, махер, козочка, волосы из козочки. Получается дороговато. Ну, как дороговато? Ну, куколка получается 10-15 долларов. А для охочих поласувати чимось солоденьким знайдеться свій смаколик. Шоколад та цукерки з різними смаками, печиво та навіть туристичний набір. Ціни демократичні. У нас є шоколад власного виробництва, ми з дружиною робимо цукерки шоколадні, цукерки з сухофруктів, є пастили дуже багато різних видів, казинаки, батончики. Для ярмарок ми ще робимо, ну, інші печенька, плюс банан в шоколаді. Робимо набори для туристів, такі борщ, ну, в походи брати з собою, борщ, грибний суп, гречку. Ну, ціни доступні для нашого регіону, десь 20 гривень, 30, шоколадки по 50 гривень. І, звичайно ж, покупці вже придивляються до виробів та грають у безпрограшну лотерею, де є чимало приємних сюрпризів. Виграли. Магніт Закарпаття. Що купили? Нічого, просто зіграти в лотерею. Мені взагалі подобаються дуже кавові вироби отам. Минулого року ми з мамою також приходили. Міні-ярмарок триватиме ще до 8 березня, тому кожен ще встигає придбати подарунки для себе та своїх близьких. Тим більше, що відсоток із продажу майстри пожертвують на допомогу закарпатським військовим. Останнім часом можна почути суперечки щодо святкування 8 березня. Чиновники погрожують відмінити вихідний у цей день, а критики часто асоціюють свято із радянським минулим. Водночас 70% опитаних позитивно ставляться до 8 березня. Як же проводять 8 березня українці і чи вважають цей день святом, дізнавався міжнародний кадровий портал HHUA. Згідно з даними опитування, понад половина українців асоціюють 8 березня із початком весни, жіночністю і красою. Кожен третій громадянин зазначив, що для нього 8 березня – це передусім вихідний і вільний від роботи час. Водночас кожен шостий вважає це свято гарним приводом для виявлення знаків уваги рідним, колегам і друзям. Це було останнє повідомлення випуску. У завтрашньому випуску дивіться про наступне. Перелив річки вийшли із берегів. День жінок свято прекрасної половини. Сміттєва проблема. Відходи просто неба.
На цю годину в мене вся інформація. Як розвиватимуться події далі, покаже час. Я ж прощаюся з вами. Залишайтесь телеканалом М-Студіо і дізнайтесь першими.